Новий тип шоколаду винайшли швейцарські вчені. Він виготовляється із какао-бобів, але відрізняється від традиційного і кольором, і смаком. Ця жінка серед перших щасливчиків, хто зміг поласувати небаченим десертом. Гості презентації смачно прицмокують. Це уперше за 80 років. Науковці представили новий вид шоколаду. Раніше він був лише чорним, білим та молочним. Тепер додався четвертий тип – червонувато-рожевого відтінку. Назвали новий шоколад рубіновим. Він із абсолютно незвичним смаком. Чорний шоколад має гіркий присмак, білий досить солодкий з молочним відтінком, а тут ми маємо зовсім інше. Тут відчутна кислинка. А ще присмак ягід та фруктів. Ось таке поєднання солодкого та кислого. Виробники запевняють, при виготовленні цього продукту не використовували ані штучних, ні природних барвників. Не додавали жодних фруктів, ягід чи ароматизаторів. Такого кольору досягли лише завдяки какао-бобам. Просто змогли виокремити певні елементи, які до цього оминали увагою. Цей шоколад цілковито натуральний, рубіновий – це його природний колір. Він смакує як шоколад, утім дуже відрізняється від відомих видів своїм особливим смаком. На створення рубінового шоколаду пішло 13 років. Винахідники впевнені, що він стане справжньою сенсацією. Утім, спершу вони ще мають довести, що це не маркетинговий хід, а дійсно новий тип шоколаду. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер.